Сьогодні ми розкажемо про особливості догляду за шкірою влітку, поради з народу та думка експерта, як не нашкодити собі. Літо дарує нам можливість не тільки поласувати сезонними овочами та фруктами, а й за їх допомоги подбати про свою шкіру. Що саме використовують миколаївці? Огурець, кабачок, все, що під рукою у нас. Виявляється, кабачки здійснюють омолоджуючу, відновлюючу та живильну дію на шкіру. Огірок відомий тим, що зволожує, відбілює, освіжає та підходить до будь-якої шкіри. З кофі теж робимо скраби такої от. Натуральна змелена кава стала вже незамінним компонентом косметичних засобів. Тільки не переплутайте її з розчинною кавою. Просто звичайна клубничка, можна зі сметанкою. З домашньої, желательно. Так, полиниця – хід домашньої косметики. Але чи завжди безпечні натуральні засоби? Во-первых, там нет консервантов. Естественно, если они свежие, у них есть очень много аллергенов. У кого-то аллергическая реакция может быть на белки, сливки, сметанка и протеины, которые в данном случае находятся тоже в яичном желтке, они дают очень сильную реакцию для людей неподготовленных. Вот. Косметика профессиональная, она уже очищена от всех аллергенов. Тож будьте уважні при використанні продуктів з садів та городів. Також влітку не забувайте про очищення шкіри. Косметолог застерігає використовувати антибактеріальне мило. Если кожа суха, естественно, мы применяем очень мягкие гели. Это может быть молочко, это может быть мусс, легкие пенки, для того, чтобы не пересушить. Самое главное, не испортить нашу гидролипидную мантию, которая нас защищает. Затем мы, естественно, должны увлажнить и питать кремами с теми основами, которые тоже необходимы. Если это жирная кожа, она тоже требует увлажнения, потому что жирная кожа также может быть обезвоженной. Вот, и, соответственно, ей тоже такое же питание нужно и увлажнение для того, чтобы она могла себя защитить. Після догляду вдома ми виходимо на вулицю, де на нас вже чатує активне сонце. Правило одно. Защищаться мы должны, когда мы выходим на улицу, мы должны наносить, перед каждым нанесением выхода на улицу, мы должны наносить защитный крем. Кожний засіб діє певний час, про це має бути зазначено на упаковці. Якщо ви більшу частину дня знаходитесь у приміщенні, вам може вистачити і невеликої кількості SPF. Але зовсім інша ситуація, якщо ви знаходитесь на відпочинку. Якщо ви довго перебуваєте на сонці, кожні 2 години потрібно наносити крем сонцезащитний, якщо у вас є предрасположеність пігментації. Тож бажаємо вашій шкірі влітку відпочити, набратися сил та покращити її стан за допомогою наших порад.